Ми будемо на ви в ефірі. І зрозумів, що тобі нелегко. М'яко кажучи. Ну, тому що я поговорив з митцями, і один митець каже зелене, я перепитую до іншого митця, він каже, ні, жовте, у третього митця, ні, червоне, і я таки розгубився. Ну, тобто, всі кажуть, що міністр жах, кошмар розстріляти завтра, коли кажу... Ви не знаєте, будь ласка. Я розжену зараз всіх просто. Окей, ну давай почнемо і будемо красиво. А скільки вона? 30, так? Да? 26, 24, 20, отак. Я один раз в інтернеті дивився, бо я не встигаю на ординарний показ. Я розумію, на ординарний з митцями важко. Окей, поїхали. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Програма теж має назву Вересень, хоча вже далеко не вересень, а жовтень принаймні. Ми поговоримо сьогодні про культуру. З такої нагоди віце-прем'єр України, міністр культури України В'ячеслав Кириленко на гостях. Мої вітання. Доброго здоров'я. А ви самі задоволені тим, чим ви займаєтесь? Є внутрішнє задоволення того, що відбувається в культурі? Я задоволений сферою, яку я займаюсь, а в культурі, як вам точно відомо, ніколи не буде всіх задоволених. Так, це правда. Хтось підтримує, хтось не підтримує. Багато питань проблемних. Ну, але принаймні те, що я шукав впродовж 2 днів перед зустрічю, я багато не намацав, але намацав 2 проблеми, які мені здаються важливі. І перша з них називається «Діалог з експертним середовищем». Тобто, коли, я пам'ятаю, ще буремні часи революції, то багато людей з арт-середовища казали, що нам треба зробити так, щоб Міністерство культури працювало, щоб поруч з міністерством були там тут архітектори, там художники, там актори, там ще, там бібліотекарі, там музейники. І ми разом будемо це створювати. Тепер вони претензію висловлюють, що цього немає. І що пан міністр би відповів? Ну, це є, але, знову ж таки, не можуть бути всі вдоволені. Але я можу сказати точно, пане Микола, що всі ті, хто потребують якоїсь розмови, рішення чи уваги, її дістають. Багатьох, в основному тих, хто заперечує якісь мої кроки, я неодноразово запрошував до розмови. І вони відбувалися, ці розмови. Трошки улягалося, але потім знову починалися дискусії. І це добре, тому що у нас не може бути мертвого царства. Є громадська рада при міністерстві, знаєте, скільки людей? 104. І купа комісій. Вже смішно. 104. Коли 104, це вже смішно. От всі, хто хотів, вони, це до мене ще. Вона була сформована, і ми з ними також працюємо. Є моя постійно діюча пропозиція, давайте створимо раду реформ при міністерстві. Вона розглядається, і, до речі, багато різних середовищ розглядали це питання. І, в принципі, кажуть так. Але от як би так зробити, щоб Рада реформ все вирішувала, а не міністерство вирішувало, давайте думати. Хоча, в принципі, це неможливо. Я можу казати, тільки разом можемо вирішувати, а не хтось окремо. Ну, є Рада реформ, ота знаменита, там, де і фінанси, і економіка. Національна Рада реформ. Да. І там, де добровільні люди збираються. Є якісь контакти, вони дзвонять, вони кажуть, давайте це зробимо, давайте це. Тому що у мене тут написано дуже багато того, що нібито не робиться, хоча я вчора перепитував, виявляється, що робиться. І це було дуже так. Одна частина з тих, мабуть, 104 вважала, що робиться, а інша частина вважала... Тобто, якщо ви зараз кажете неправду, то завтра буде після нашої програми стояти черга біля міністерства і казати, він вчора сказав, що welcome, а сьогодні не пускає. Ви даєте собі звіт, що таке важливо? Черга, хай стоїть, це тільки вказує на популярність культури. Вона зараз взагалі дуже в дискурсі популярна, бо вона стає темою, яка з одного боку модна, з іншого боку економічно важлива, тому що добрі культурні проекти – це вже економіка. Окрім іміджу для країни, окрім якихось міркувань престижності – це добра економіка. І я прихильник нових культурних практик і нових підходів. Разом з тим, я ж не можу сказати, давайте всіх, значить, хто
належить до якихось традиційних середовищ, традиційного мистецтва і має вік 50+, виженем і скажемо, їм вхід заборонений. А тим, хто належить так, до... чекайте, я мені 50+, я буду протестувати. Ну, може, там якусь систему градації, кому... Я буду протестувати. Тобто, міністр культури повинен приділяти увагу всім культурним середовищам. Я це і роблю. Інша річ, що не може бути такого, що всі культурні середовища задоволені. Разом з тим, практично з усіма цими середовищами, в тій чи іншій формі, я веду діалог. І той, хто хотів зустрічі, діалог, розмови, дискусії і рішення мати, то їх має. Той, хто в принципі не хоче, каже, от не подобається нам його обличчя, не подобається там ще щось у ньому. Це вже питання політичне. Можна я звернуся? Саша Ройтбур, ти чув? От що він каже. Саша Ройтбур. Так що давай там. Він в основному зі мною переписується. Дзвони, я влаштую зустріч. Так. Що відбулося з Венеціанським бієналі, за що теж є величезна критика в сенсі того, що а просто ігнорує міністерство, не бере участь, знов Пінчуку доручено провадити, а там є така велика кількість фахівців і майстрів, які б зробили краще, ніж Пінчук. Це взагалі тема для розмови. Може і є велика кількість майстрів, але рішення про співпрацю з Пінчук Арт-Центр було укладено до мого приходу на цю роботу, і я не вважав за необхідне все ламати. Все одно би і так дістав би критику, і так дістав. А так Мінкультури стало співорганізатором проєкту, тобто ми дали державну присутність. Комісаром проєкту є Пінчук Арт-Центр. Грошей бюджетних, звичайно, ми не дали, але і дати не могли. 65 тисяч євро, особливо враховуючи те, що виділити їх якраз треба було тоді, коли ще була гаряча фаза війни. Якраз відбулося бомбардування Маріуполя, багато людей загинуло і так далі. Ми домовилися із Пінчук Арт-Центр, що вони роблять своїм коштом експозицію, але ми забезпечуємо їм державну підтримку, ну, політичну і організаційну у випадку потреби. І про це домовились, була прес-конференція спільна в Пінчук Арт-Центр. Вони багато разів бієналі це організовували і, на мою думку, організовували вдало. Ось буде наступного року, тоді будемо говорити про відкритий конкурс, давайте тоді дискутувати. Щодо конкурсу, ще одна претензія, що величезна кількість призначень без конкурсу проводиться міністерством. На різні музеї, я не знаю, там картинні галереї. Я не великий фахівець, але наскільки це відповідає дійсності? Декілька призначень відбулося без конкурсу, але це моє принципове рішення, якого я не приховував, тому що треба було рятувати ситуацію. Це стосується заповідника Софія Київська, який був у, м'яко кажучи, поганому стані, і там стіни вже обвалювались. Маса фінансових претензій і маса претензій була у правоохоронних органів. Тому я не міг чекати рік, півтора-два, поки всі ці дискусії, конкурси будуть іти. Так, я прийняв рішення цілком у відповідності з законом, на законних підставах пропонувати іншого директора. Він зараз працює, до речі, почалися ремонти вже почалися протиаварійні роботи і в самій Софії, і в Андріївській церкві, яка також є частиною заповідника і так далі. Ще було декілька призначень. Канівський заповідник, де раніше був двічі судимий директор, працював там, поставлений минулою владою, і зробили там мавзолей, а не музей Шевченка на горі. Да, я поміняв без конкурсу. Можливо, дещо, значить, жорстко зробив, але в межах закону. Ще декілька призначень. Музей Голодомору, який ніхто не ходив, свічка ця згасла і не горіла, а зараз, зверніть увагу, вже горить і основа, і полум'я, тому що є капіталовкладення, є робота міністерства, є новий директор, який хоче щось робити. І ще декілька призначень. Тоді... Тепер завершу. Да-да. Тепер всі призначення останніх місяців 5-6 тільки за відкритим конкурсом на конкурентній засаді. Більше того, міністерство внесло до парламенту відповідний законопроект, щоб не тільки наші заклади, національні, мінкультурівські, а всі заклади культури тільки шляхом відкритого конкурсу і контракт для всіх. Бо зараз в областях і в комунальних закладах, не в наших центральних, а в комунальних, люди сидять по 25-30 років є такі. І ніхто їх, ніяких конкурсів, і про них ніхто не згадує. Говорять тільки про резонансних. Так, це я виконав свою суспільну роботу. Добре. А тепер перейдемо на іншу роботу. Я про це говорю багато років з багатьма міністрами культури. Постійно ставлю це запитання. Розумію, що воно абсолютно необхідне. Ніколи не чув відповіді, чому цього не робиться. Це мається на увазі закон про меценатство чи взагалі меценатство в Україні. Я ніколи не чув, я почав це говорити ще коли Богдан Сильвестрович був міністром культури Ступка.
Всі казали, що це треба робити, що це порятунок, тому що держава не витримає на своїх плечах всю культуру і кіно, і образотворче мистецтво, і народне мистецтво, і архітектуру, і далі, і далі, і далі, і далі. Є якісь... Чи ви мені скажете, що це неможливо через якісь підстави, чи ви мені скажете, що це можливо і це буде зроблено? Я хочу знати відповідь. І суспільство хоче знати відповідь, тому що, ну реально, ну, я коли приїжджаю от в таке містечко, там три музеї, і вони всі якісь під патронатом Києва. Там бібліотека, там це, я кажу, це треба втричі більше, ніж військовій ситуації на оборону інвестувати, щоб тримати цю величезну культуру, цю спадщину від Радянського Союзу. Тоді треба, щоб якісь меценати давали гроші. 100%. От зараз бюджет порядку 2,5 мільярдів, наш міністерство, мав бути, до речі, 600 мільйонів, тому що мали все спихнути, грубо кажучи, на місцеві бюджети, а там теж ноль, принаймні, тоді був, і половина закладів під закриття, під ніж і так далі. А це процес, який потім неможливо було відновити, бо багато категорій і установ пішли би під незворотні процеси такої деградації. От, але ви праві в тому, що це не можна тягнути винятково державним бюджетом. І тому, з одного боку, якщо так, то або пільгові режими для культурних практик, для кіно, як найбільш такої масової практики, творчості, яка приваблює кожну людину майже, для театру, для музеїв і так далі. Тобто сумнозвісні податкові пільги. Політика уряду ніяких і нікому жодних податкових пільг. Хоча на двох ми поки що стоїмо. Книжка має податкову пільгу до 1-1 цього року, і кіно має податкову пільгу. Так, да, видавці хвалять вас. О, видавці, я згадав, видавці хвалять. Хвалять, і в цьому плані і кіношники мають хвалити. Ми, до речі, поточно збільшили бюджет на кіно плюс 100 мільйонів гривень. От зараз внесені зміни. Хоча ніхто в це не вірив, бо ми ж телесеріали російські заборонили, прогалина виявилася, де брати гроші. І ми зараз внесли взагалі новий закон, який дозволить фінансувати і телесеріали разом з телеканалами. Зараз це заборонено. Ні, мені це дуже подобається, бо мені там запропонували сценарії кіно, я можу знятися. От звертайтесь. От я хочу. От звертайтесь. До речі, зараз от телесеріали, телекіно, де треба робити прорив, заміняти це російське мило. Заборонено фінансувати навіть частково з держбюджету. Тільки велике кіно. А велике кіно – це проекти на довгі роки, невідомо, чи вони будуть вдалі. А нам треба конвейер з цих телесеріалів. Зараз проведемо, сподіваюся, до кінця року зміни і це зробимо. От. Тому, якщо не податкові пільги, тоді меценатство. У нас зараз є, значить, якщо я не помиляюсь, чи 4, чи 5% можна із валового доходу на меценатські потреби, і це тоді не враховується при визначенні оподаткування. Але ніхто цим не користається, тому що дуже мізерна ця цифра. Більше мороки, потім доведи, що це пішло на цю меценатську діяльність, ніж заплатити по звичайній системі оподаткування. Тому цю цифру треба підвищувати, істотно підвищувати. 10, 15 і більше відсотків. Але тоді виникає споконвічна українська проблема. Всі будуть казати, чекайте, що ви тут прийшли із лобістським законом, будуть забирати від оподаткування, виводити від оподаткування гроші під маркою меценатства. Скажуть, що на театр, на кіно, на музей, а самі там поділяться із керівництвом. Трошки піде на театр, але більше буде куди йти. В офшори буде йти. І оце головний стержень дискусії. А чому не можна це якось обрізати, ці офшори? Там Міністерство фіскальні служби. Мені здається, легко, по-перше. По-друге, мені, як би в мене спитали, якщо з 5% один потрапить на театр, кіно – це вже краще. Тобто, ніж ноль. Да, мені здається, що краще щось робити. Зараз мене розстріляють. І красти, ніж нічого не робити, і все одно красти. Ні, красти не можна. І все одно красти. Красти не можна. Ні, я за, але я кажу, слухайте, якщо людина побудувала дорогу класну на 10 років і щось поклала в кишеню, це краще, ніж вона 100% поклала в кишеню, і ми дороги не маємо, і грошей не маємо. Є інший шлях. Оці всі люди, які є культурною елітою, лідери різних середовищ, вони повинні консолідовано виступити на підтримку консолідованого законопроекту. Провідні музейники, які відомі в країні, провідні кіношники, провідні театрали, режисери і актори, провідні люди із системи спадщини, культурних заповідників і так далі. І вони повинні ніби як стати такими гарантами неофіційними того, що цей процес не буде, значить, на користь мафії, умовно кажучи, а він буде на користь культури. І довести в публічній дискусії, спочатку в передпарламентській, а потім в парламентській, необхідність цього.
І коли ці люди будуть самі казати, ми кладемо свою душу, серце, що буде саме так. Ми довіряємо теперішнім законодавцям, прийміть цей закон, а теперішні законодавці довіряйте нам. Ми маємо життєвий шлях, ми гарантуємо своїм шляхом. Такої розмови ніколи не було. Тільки виникало питання ось цього меценатської справи, зразу аферисти починали кружляти біля цих людей. І тому, кажучи простіше, нема довіри до цього закону. А він потрібен. Тому що податкові пільги рано чи пізно все одно будуть всі урізані. Колись. Ні, ну я б абсолютно може не цього року, і але ми знаємо, припустимо про кіно, що Голлівуд спонсорувався дуже довго мафією. Але я знов таки повторюю, бо це таке філософське вже питання. Але тепер в Голлівуді роблять фантастичні фільми в величезній кількості. У всіх початок, не питайте у мене, де мій перший мільйон. Да? Тобто завжди початок, він не може бути чистим. Він не може бути ідеальним. Особливо в Україні, де 25 років розкрадалося і все на світі. Але треба з чогось починати. Але я розумію ваш підхід. Тобто ви маєте на увазі, що громадськість, тобто створення громадянського суспільства тут теж потрібно. Щоб громади штовхали. Вони повинні бути такими гарантами, неофіційними. Такими авторитетними, які покажуть, що це не процес політиків парламентських, так, для якихось своїх цілей, як всі про них все одно думають, і напевно думати будуть все життя. А це процес культурної еліти. Це потрібно для театру, для музею, тому що бюджетних грошей нема. І це правда. По великому рахунку їх нема так, як потрібно. Тому що найкращий навіть український музей і пересічний середньоєвропейський музей – це дві великі різниці. Ми тільки зараз почнемо пілотні проекти, хоча б один заповідник, один музей. От підпишемо «Креативну Європу», до речі, єврокомісар з питань культури, науки, молоді і спорту вперше відвідає Україну для підписання угоди «Креативна Європа» між Міністерством культури і Єврокомісією. А це доступ до банку 1,5 мільярда євро. Тобто ми можемо брати участь у серйозних проєктах, не у якихось там для семінарів чи круглих столів, чого було і до того багато, а серйозних проєктах, в тому числі майже структурних. От, і треба показувати, до чого треба прагнути, хоча б пілотні проєкти. І, до речі, по кіно, повертаючись коротко, це ж близька нам тема. Всім близька, всі хочуть дивитися. Ми хотіли урядовий законопроект внести, але внесли від всіх фракцій коаліції. Все, вже зареєстровані. 4 закони, один базовий і 3 – це зміни до податкового, бюджетного і митного. І там маса революційних підходів. Оце і про телесеріали, що можна фінансувати, я казав. Але також і про те, що іноземний продюсер, якщо заходить з великим проєктом, великим, багатомільйонним. І тут відбуваються події, основні зйомки, все, інфраструктура, залучення робочих місць, створення, то він отримує від держави частину назад, повернення коштів, як це є у сусідніх Чехії і Угорщині, де побудували великі кіностудії, і Голлівуд дешевше знімає там. І там держава створила спеціальні пільгові режими. Це саме стосується і акторів. Приїздять зірки, які працюють тут, їм великий гонорар, ми повертаємо їм частину податків, які вони мали тут сплатити, якщо їм тут нарахована зарплата. І наші, в тому числі, навіть актори, умовно, податок на доходи фізичних осіб, може частина ними не платитися, щоб зробити привабливіше цю роботу. Я ще більше хочу зніматися в кіно. Я вже треба, щоб це ще пройшло, бо є багато думок на цю тему, але просто сказати, дайте нам мільярд із бюджету, і ми будемо знімати кіно, це не пройде. Є межа збільшення простих бюджетних видатків на кіно. Мають бути створені умови для того, щоб приватні гроші йшли і ставали основною часткою. Бо кіно – це бізнес в тому числі. А от така частка – це має бути державне фінансування, в тому числі хроніка, документальні фільми, історичні фільми, патріотичні, суспільно важливі і так далі. Мій батько мені колись сказав, що йому його батько казав, ти підіймай, я підштовхну. Тобто ти основний тягар, а я можу тобі додати, там, відштовхнути, так. Але не так, щоб навпаки. В принципі, переходимо до перспектив. В принципі, яким ви бачите Міністерство культури через 10-15 років? Тобто я маю на увазі такі стратегічні моменти, коли ми ж розуміємо, є американський шлях і є європейський шлях. Mm-hmm. В Європі щось допомагає держава, в Америці практично не допомагає. Чомусь допомагає, чомусь не допомагає, але
десь український шлях має десь там бути між Європою і Америкою. Абсолютно точно. Тому що тягнути це все, як в Радянському Союзі, союз писателів, союз художників, союз архітекторів, над ним політбюро, роздача грошей, скільки ти вихваляєш Брежнєва чи Сталіна. Ну, коротше, це не може жити. Театри так не можуть жити. І це абсурд, все, що відбувається, це тягар на економіці українській. В перспективі. А ви правильно сказали, що для України істина посередині. Тому що просто сказати, ми не будемо вкладати жодної копійки в підтримку культури. Так того, хто це скаже, знайдуть і розірвуть. Ні, знайдуть вже розірвані. Нехай там жоден фіскал, ультрареволюціонер, там, чи хто не сподівається. Знайдуть і розірвуть. Ну, я маю на увазі так, умовно розірвуть. А може і фізично, таке діло. Люди культури, вони дуже експансивні. Тобто фінансування все одно, це буде лишатись державне. Але, по-перше, треба створити умови конкуренції для всіх. Будь-який проєкт мистецький повинен мати можливість конкурувати із метрами, які роками отримують великі частки бюджетного фінансування. І інколи вже починають не думати, що треба поборотися і за наступний рік, і на перспективу, і зміну собі шукати, і так далі. От тут треба створити умови конкуренції. І так в усьому. І це якийсь перехідний період буде, але теоретично ми можемо дійти навіть до створення якоїсь державної агенції культурних ініціатив, яка буде забезпечувати ось цю конкуренцію проєктів. І над цим треба думати. І плюс інші сфери діяльності Міністерства культури, наприклад, сфера охорони пам'яток. Бо найбільш резонансна штука яка? Там постановки нові, там того взяли, того не взяли. Тут є сучасний балет, там, і він не користується підтримкою державної. От навколо цього дискусія. Бієналі, як ви згадували. А є 150 майже тисяч пам'яток в Україні, із яких більшість у занедбаному стані. І є забудовники, які за останні 10-12 років поруйнували пів Києва вже. Шпильки понаставляли кругом і зараз хочуть це робити. І це тому, що у нас недосконале законодавство по охороні культурної спадщини, і чиновники разом із аферистами, забудовниками, можливо, є чесні серед них, я не хочу всіх чорним, але, як правило, робили корупційну схему, якою спотворювали місто. Оцю сферу, охорону пам'яток, охорону культурної спадщини, її ж треба лишити за держави і посилити відповідальність. І ми не внесли ще закон, але вже на уряді презентували нову концепцію збереження нерухомої культурної спадщини. Дерегуляція і децентралізація. 70% дозволів різемо, а це ж вся ця корупція на цих дозволах. Ріжемо. Решту передаємо на місця, лишаємо в центрі тільки ту частину, яка стосується об'єктів ЮНЕСКО і державних історико-архітектурних заповідників. Реєстр робимо електронний, тобто всі ці дозволи поводження безконтактні. Зараз немає близько. І це при тому, що реєстр ведеться скоро вже як 15 років, а до нього занесено тільки 5% пам'яток. І так пам'ятка вона є, там на папері пам'ятка, в реєстрі немає. Тобто, щоб в реєстр не потрапити, платять хабарі. Я не знаю. Правильно, логіка яка? Якщо нема в реєстрі, воно є пам'ятка, от там охоронна табличка висить, але в реєстрі нема. Це питання для винахідливих аферистів подискутувати з чиновником. Зараз то я сказав, що тільки кого побачив в цих справах, я сам руки повідбиваю. От. Але все одно носять проекти, які завідомо незаконні. По Києву продовжують носити проекти із перевищенням поверховості вдвічі. І думають, що це ж колись закінчиться ця постреволюція, да? І почнеться реакція. І це всі правда, наші проекти підуть, думають. І тому треба бігом міняти закон, щоб ходи не ходи, вирішується все в автоматичний спосіб і прозоро під контролем громадськості. І хотілося поговорити більше, але шансів нема. Вже закінчилася програма. Телебачення, так. В'ячеслав Кириленко, віце-прем'єр-міністр, міністр культури України, був у нас в гостях. І ми закінчуємо цю програму. Вересень буде наступна, безперечно, програма. Але програма «Вересень у вересні» буде тільки через рік, через 11 місяців. На все добре, пані і панове. Дякую, що прийшов. Дякую. І єдине питання, чому тебе мало є в пресі? Ну, тому що ти говориш розумні речі. Коли ти мовчиш, починають говорити критики, ну, відповідно, та. Я це всім кажу, всім міністрам, всім там президентам кажу, якщо ви більше пояснювали, що у вас відбувається, то більше може було б довіри, чи менше недовіри, чи ну щось таке. Ті, що нормальні, добрі пропозиції, я всі реалізовую. А ті, що так собі. Так собі, відповідно. То я надаю перевагу роботі, бо роботи дуже багато, тому що я працюю і в уряді, і в Міністерстві культури, і треба все встигнути. Ні, все одно, треба контролювати.